кто-то из России, когда началась эта травля, из коллег по цеху тогда тебя поддержал? Конечно. Ну кто? Пугачева. Пусть врут, что крепчаем от новых предательств. Подбитый изменой не ждет доказательств. Кто крыльев лишился, боится влюбляться. Но должен над страхом потери подняться. Це слова з пісні Алли Борисівної Пугачової. Нас б'ють, ми літаємо. Сьогодні вона разом з чоловіком Максимом Галкіним записали відеозвернення. Воно з'явилося декілька днів в мережі. І таким чином можна зрозуміти підтекст примадони, коли вона підтримує Вірку Сердючку, яка феєрично виступила з «Батько наш Мандера», розпалила всю вату і її ж загасила. Пусть все буде добре. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Зараз переглянемо відео звернення Алли Борисівної, де вона сказала слова з пісні Вірки Сердючки «Все буде добре». І підтекст, друзі, тут є. Надо показувати желання. Звісно. Ти вважаєш, що треба показати? Ні, це пусть буде тайною нашою. Ну, желання хороше, всіх касається. На площадях видимых городов. Пусть все будет хорошо. Главное, чтобы не было войны. Головне, щоб не було війни. Звичайно, Алла Борисівна розумна жінка, вона не використовує імен, але вона вже заявляла раніше, що громадяни Росії хочуть жити під мирним небом. І я думаю, це правда. Усі хочуть миру, усі хочуть жити в злагоді і в безпеці. І тут дякую, Алла Борисівна, що ви не мовчите, а навіть невеличким підтекстом, але змушуєте нас задуматися. Никогда не забуду, как она поддержала меня, Пугачева, потому что она человек битый. Нагадаю, что Вірка Сердючка и Алла Пугачева також давно дружат. И они снимались в багатьох мюзиклах. Знают, знаете, один одного, как облуплених. И в тяжкий час поддерживают одна одну. И это круто. Пригадується мені мюзикл, коли Пугачева грала племінницю Сердючки. Давайте подивимось фрагмент. Что это я не поняла, что это за пьянка такая организовалась? О, Танька, боже, в парике, просто равняюсь мирно отставить. Что вы тут расселись? У нас, между прочим, важное мероприятие намечается. Пусть все будет хорошо. Нагадаю, що в інтерв'ю Гордону, коли відбувся скандал з «Раша Гудбай» на Євробаченні, хоча Даниленко проспівав «Лаша Тунбай», вони все перекрутили, взяли на свою сторону. Ситуація... Вот я не, даже не могу тебе объяснить, что это за чувство, когда тебе все говорят, что ты это пел, и ты себя реально чувствуешь виноват. Пугачева его поддерживала, Киркоров нібито теж, але потім Киркоров дуже, знаєте, роздізлився, що Сердючка не приїхала в Сочі виступати на якомусь концерті публічному. Але в Данилка чітка позиція щодо України ще з початку російської агресії. Ми не виступаємо публічно на екрані. Люди, багато зрозуміти цього не можуть. І вони сприймають як якусь, ну ти ж друг, а ми не виступаємо зараз. У нас така позиція. Не дивно, що Кіркор відмовився, адже він відверто підтримує політику Путіна, а ця людина вбиває українців. Чого не скажеш про Аллу Борисівну Пугачову? Вона все розуміє, і про це теж заявляв Данилко. Пугачева ходила, это же не то, что я ее просил, а она сама ходила по каким-то редакторам, мне рассказывала. Ходила? Да. Пусть все будет хорошо. Главное, чтобы не было войны. Пам'ятаємо, після феєричного виступу Сердючки на Євробачення, де вона посіла друге місце, гідно представила нашу країну, в Росії почалась тоді просто істерика. Але Пугачева не сиділа осторонь. И она первая, когда было открытие радио Аллы, она приглашает меня, зная, в какой я ситуации, да? Ну, Алла же может себе позволить, да? Да пошли вы все. И мы выходим, и мы так круто как-то выступили. Знаете, вот такими діями справді показується велич артиста, велич легенди. Я нещодавно вам відкрився, що я пишу поезію. І 22 лютого 2022 року я опублікую свій моноспектакль «Мої 25-річні очі». Ось один з моїх віршів, який я написав про саме таких артистів. Але пам'ятай, артисти уміють літати. Вони знають більше, але можуть мовчати.
У цьому їх розум, їхня воля, вони зціляють багато долей. І вдячний буду за твоє терпіння. Не подобається, то погуляй спокійно. А якщо артист завжди з тобою, то побажай і йому доброї долі. Нагадаю, що одна з найкращих подруг Алли Борисівної, Лайма Вайколи, відмовилася виступати в Криму за ніякі гроші. Вона не поїде туди. Мене спрашивают, ви ні за які деньги не поїдете в Крим? Я говорю, нет, потому что у нас в стране закон, запрещающий работать в Криму. Я нагадую, що це ютуб-канал Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я не граю за нечесними правилами, я граю проти них. Якщо підтримуєте мою роботу, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби отримувати сповіщення. Після слів Алли Борисівної у російських пропагандистів справжня істерика. Адже слово Пугачової має значення. Так само, як і слово Лайми Вайколи. Адже я вам щойно казав, що вони подруги, знаєте, з ким поведешся, того й наберешся. Дівчатки, давайте жити дружно. Тебе. Нормально словила. Дві легенди Вайкола і Пугачова просто розважають своїх підписників новими і новими відео. І, знаєте, змушують нас посміятися в такий непростий, напружений, я б сказав, час. Слушай, мне сегодня звонил один парень и говорит, как Алла похудела, как похудела. А мне сегодня не один позвонил и спросил, какой секрет похудения. Скажем, скажем, с сегодняшнего дня мы садимся на сметану. Посидели, посидели. Пойдем, пойдем. Мені дуже приємно, що зараз такими невеличкими фразами і кроками Пугачова підтримує Україну і показує прихильність і до середючки. Пусть все буде хорошо. Головне, щоб не було війни. Адже, знаєте, Данилко, йому вже терпець увірвався. Він опублікував відповіді на пропагандиста Соловйова, де порадив, де той обзиває його мудаком і так далі. Він порадив йому купити Солярона від шизофренії. І, знаєте, браво, Сердючка, досить мовчати. Пора сказати, що ми артисти, і ми за мир. І, думаю, оці слова найголовніші. Кажеться, Пугачова, то, що зараз відбувається між Росією і Україною, розуміє? Звісно. Розуміє? Звісно. Головне, щоб не було війни. Буває все на світі хорошо, в чому діло, сразу не поймеш. Ну, а закінчити цей сюжет я хочу піснею Вірки Сердючки. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і залишайте ваші коментарі. Буде мир, буде спокій і буде життя. Далі Вірка Сердючка з піснею «Все буде хорошо». Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Человек, который первый дозвонился после Евровидения, это была она. Все будет хорошо. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. И она говорит, Андрюха, это такая заказуха. Ой, загуляю. Главное, чтобы не было войны.